Познайомити дніпрян з маловідомими українськими композиторами. Викладачка музичної школи Олена Лонгінова разом із журналісткою Наталією Рекуненко організували вечір української фортепіанної музики «Українські візерунки у джазових тонах». Присвятили концерт Всесвітньому дню фортепіано. Українські візерунки у джазових тонах лунали у стінах музею «Літературне Придніпров'я». Музичні картини писали з творів українських композиторів. Серед них і дніпровські – Володимир Скуратовський та Олексій Чупіков. Про біографію композиторів розповіла організаторка творчого вечора Наталія Рекуненко. Повідала вона і про життя та творчість ще одного дніпровського митця – Артема Лонгінова, який наразі живе в Німеччині, працює диригентом та скрипалем. Саме його мама Олена Лонгінова грала на фортепіано музику українських композиторів. Музика, яка сьогодні пролунає, вона написана сучасними композиторами і вона має такий сучасний джазовий відтінок. Вона програмна, це мініатюри, які написані для юнацтва, для дітей. Дві було цілі. Перше, для себе щось таке нове знайти, а по-друге, вже поглибити в педагогічний репертуар і знайти щось таке цікаве, щоб не тільки мені було цікаво, мені, а й моїм учням. Послухати українську фортепіанну музику прийшли близько 50 поціновувачів. Зала була повна, не лишилось жодного вільного стільця. Музична програма здивувала своєю різноманітністю сучасністю і розважила легким весняним настроєм, діляться гості. Було цікаво послухати український джаз сучасний, тому що, наприклад, я коли відвідую філармонію, там дуже зрідка з'являються дійсно українські прізвища. Ідея презентувати дніпрянам маловідому українську фортепіанну музику виникла у журналістки Наталії Рекуненко. Вона бажала пролити світло на величезну кількість непізнаних українських композиторів, а також зібрати гроші на потреби наших захисників. Організатори виступали безкоштовно, а відвідувачі залишали посильний донат. Цього разу зібрали 1705 гривень. Гроші були передані волонтерам. Ксенія Семененко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».